спалають за лічені хвилини та ліквідовують загорання ще до приїзду вогнеборців. За допомогою встановленої пожежної сигналізації працівники поліції охорони своєчасно виявляють джерела займання на початковій стадії та не допускають поширення полум'я. Детальніше про найефективніший спосіб попередити пожежу вже готова розповісти моя колега. Надійний захист від вогню, який допомагає попередити поширення загорання. Встановлення пожежної сигналізації – важлива складова безпеки будь-якого приміщення, основна функція якої є раннє виявлення займання. В початковій стадії легше загасити полум'я, чим в стадії, коли воно вже розгорілося, 15-20 хвилин і більше. Я особисто неодноразово виїжджав, коли служив ще в ДСНС, на промислові підприємства, квартири, де в квартирах майже не встановлено пожежної сигналізації, квартири вигорали повністю. Лише з дивана залишалося лише пружини. Виробничі приміщення, то й збитки наносив великі, якщо нема пожежної сигналізації. Встановлює пожежну сигналізацію поліція охорони, яка має відповідні сертифікати та кваліфікованих фахівців. Вони здійснюють цілодобове спостереження на об'єктах та приватних будинках. Спеціальні датчики фіксують перші ознаки загорання, які реагують на дим або ж високу температуру. Лише почалося трошки задимлення або висока температура, в залежності від тих датчиків, які встановлені в приміщенні. Він на протязі 10-10 секунд спрацьовує і подає сигнал на прилад пожежної сигналізації, звідки сигнал поступає на центр технічної охорони до оператора, який його обробляє. Це ми зараз знаходимося на нашому пульті централізованого спостереження, який є вже сертифікованим. Тобто в них тут встановлені спеціальних сертифікатів, броньовані вікна, двері, тобто як своєрідна капсула. Сюди приходять так само про спрацювання, про виявлення, своєчасне виявлення пожежі. І те ж саме оперативно зразу ж таки передається до 30 секунд, передається по засобах радіозв'язку. А далі справа вже за нарядом реагування поліції охорони, який прибуває на виклик за лічені хвилини. Наряд наш уже тоді по ходу визначається, приймає міри для пожежогасіння, тобто виклику ДСНС. Якщо при цьому потрібна можливість, чи можливо своїми силами також локалізовують цю пожежу. І приймають міри для забезпечення охорони до місця прибуття вже нарядів поліції. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.